За лайку – мінус і збережень. 43-річна нетвереза жінка висловлювалась нецензурною лайкою на залізничній станції «Черкас». Та їхала у потягу зі сполученням Київ-Одеса. Жительку Київщини звинуватили у вчиненні дрібного хуліганства і оштрафували. Про це інформує прес-служба Соснівського районного суду. Феміда застосувала до жінки адміністративне стягнення – 51 гривню. Мовляв, таким чином жінка порушила порядок та спокій громадян.